Мы У у эфире. Hello. Goodbye. Бэм-бэм-бэм. Куда это ты? Так, як тут какать? До побачення. Що ми робимо? Гойсаю. А Поки у ми мене йдемо? добрий настрой, могу і погойсать. Куди ми йдемо? Вибачте за минулі стріми у Savage Planet. О, спокойно. Інакше я не круто себе поводила. Не, не Логика. круто. Не круто, не. Куда мы идем? Туди куди я. Ambient temperature 81 degrees. Biosigns nominal. Да где ты? Так Топі. погляди. У болота пошла. А, за что меня бить? За что? Так. Так я ще раз, куди ти поперлася? Що ми там робимо? Я пошла туди, там, де есть гэта, там, де був потрібний нам откислородний костюм. Так у нас есть уже такие. Боже. Не, на гэтай локації, там, де кислородне щось там, не цікаво, тут нема нічого. Нет, что назад? Так, куда там? А, наверх. Не! А! Фью. Фу. Х. Так где ты, боже? У тебя только что было такое, да, ты боже. То же самое, что было и в минулом стриме. Мя. Бе. Бе, ты меня не найдешь. Уи, я лечу! Космос! Не мне туда лезть, ну боже, ну блин. Да, тутя? Дратуйте, Тащи, да, тутя. давайте. Да, вибачення. Да вибачення. Тебе ніхто не вибачить, да вибачення. вибачення. Да, вибачення. Нам треба перекрити усі гэты штуки, які дають нектар чи нешта такое. Як будто бы гэта. Якую мы забирали, там, где были дроны. Там, где был кислородный пол. Ну да Подлога. холеры. Для того, как открылась вот эта супер миссия. Улавленные просторы, тираки ракета. Боже. Это чертов платформинг. Ура! Платформеры! У косках ура! Ура! О, боже. Ай, запите меня. Добро. С проблемой. Добро, без проблем. Эй! Сам сказал.
Ты сам сказал, как бы тебя забили. Да ты запарила. А ты сам. А! Ну чему? Чему я нормально не могу? Тому. Уи. Я могу, все, покуль. Не можешь. А, блін, і ще гэты тут. Капець. Іди залазь сюди. Куди? А, в пруди пожелуди. Зараз дай мені тільки злезть і знайти тебе. Так, і ти на 100 метрів одну. Зараз вернуся. І ти такий, зараз достануся. Ой. А де? Ось тут. Ту-лю-лю. Ось тут, ось ми забирали Калір собі. эту штуку. Ось тут ось повинно бути. Ну що, давай розбирай гэтую штуку. А, так ладно, ось гэтай ось штуки треба розбирати ось такой ось. Які там. Ну, видиш таку кислоту зеленую? Ну наперед, давай розбирай. Треба такую. Вон яна! Ось ще Худшай, розбирай. как разбить вот эту штуку. Ля-ля. Ага, и теперь будем разбивать. Ага, ну ось як тут какать. Да хто у мене стріляє? Ось і он. Не ну. Що? Нема. Я не могу. Що то не можу? Розплавить ось готові жижу. Ось вона повинна розплавлятися. Кислоту возьми, ну. Я ж взяла її і А істратила. гляди, хто у нас тут. Де? Хто? Ось. О, ура! Иди сюда, жалешка тупая ты. Выбудьте. Зараз накормим тебе, жалешка ты. Ходячая. Зачем вы тебе покажу? Вон. Да нема чим. Просто нема чим. Ай, ви що робите? Пилососи, ну. Во-во-во-во-во-во. Нате. Иди сюда. Жижа ты такая. Інакше ми усе заберем і з'їдім. Во, зараз узорветься. Чи ні? А чого він вогля більше за нас? Во, зараз почнеться вибух. Сподіваюся. Да давай ти вибухай! Зараз вибухне! Є ще одна така штука. Треба сканувати. Але ми вже сканали. Ай! Ти у мене стрельнув. Не я. Ти. Не я. Ти. М-м. Я уляпалася. І мені треба здоров'я! Де здоров'я, де здоров'я? О! Да. Ти що, жижа? Зараз. Сама ти І- жив. Ай-яй! До речі, по гэтых кустах можна ходити. Уи! Так що робити? Откуда я ведаю? До речі, ось гэты ось кустик, ён глічить. Во, вунь, вунь. Ура!
Капец, що робити? Я не ведаю, давай думай. Нічого не дається. Нічого! Где пішли отсюда? Куди? Туди. Ми там не були. Були. Так. Я зараз. Турлюлю. О, Мені нечто треба. Гей, іди за мною. ага, на тобі боса. Ну добре, зараз дойду я до критика бою. Що на мене вчить? А блін, як його бить? Логолі спочатку треба до боса добрати. Да блін. Ми на місці стоїм. Ти не у тим місці. Слухай. Що, мене забили? Ну, тобі ж грош. Just remember you did your best. It wasn't very good, but it was your best. Так. That was nothingness. Що мог, то зробив. Ну так. Bad thoughts, wipe away. I'm not even bothering with you. You have no evidence. You have no proof of anything. Good luck. Stand there all you Ага. want on those fleshy stuff you call legs. Боже. Ambient temperature 92 degrees. Vital signs nominal. Ех. Поскакали. Ай-яй-яй. Да чому він не нападає? Чому? Я ж хочу с ним повозиться, и он... Ща. Що? Что все? Я сховався. Я в думала, доміку. стрим скончений. Я в доміку. Не-не-не-не. Так где ты? Я не скажу. Ой, ты чому? Ой, Шалой. ой, Ну шо? блин.
что, нельзя нормально просто пройти? Куди пройти, вон босса треба привіз. Где? Де я стою? Your friend is dying. Теперь что? Нічого. Ты всего только жаль. на 100 метров от А! меня. Добегче так можно. А! Ну показывай, блин, ну. Дякую, що уготував мені шутілку. Я не могу. Чому? Ну, погляди, где я стою. Я до тебя могу добегче за 100 метров, а ты не. У тебя там есть босс? Не, у меня там есть мотыли. А босс у тебя есть? А! Ой, еще. Ой, Это же почти не босс. это босс. Як ви могли його бити? Я не ведаю. Як його могли забити? -1 так есть. А, тепер розумію. А! Коли ж він відкриє свою? Ховайся. Куди? Він же ж у мене не стріляє. Да хоть куды. Да він же відкриє свою бабаху. Ай-яй-яй. Я не про гэтую казала. А, гэтую. У гэтую. А нельзя просто ховаться за ворота. Я не ведаю. А! Заводи. Можно. Я ховался за воротами. А, это было болюче. А просто наверх соскакать, не? Danger, Will Robinson. Killing Молодчина. Просканировать его треба было. Скановать! Сканировать. Нет. Ай! Нарешті! Ха-ха! Ща. Щі. Я про вось гэта вось і казала, каб того боса, які там у вялізных воротах, we will у такой лавіної full extent of inter на вулкане. which is not much to be honest, but we'll be pushing that not much to А хто full тут, extent. тут помял? Now let's get rid of this annoying Viper AI. Ты. Оголя Ті- ти, у мене була Я? вже 13-я смерть, це твоя. Не, это твоя. Looks like they're Boom. planning to build their own resort on our land. This Boom. will not be tolerated. Так, все, иди лечися. And disconnect him. Да блин, что Мені же его так так є. кобасить? Planet. Все, куди далі? Туди далі. Куди-сюди. Пішли. Туди. Пошли на корабель. На які? Вон, до порталу занесем ресурсы. А, у Заховаемся. Ці які. Ну,
Джавелін. Але мені вельми сподобався четвертий поверх. Ти у топіх не забрала свої манатки. Ambient temperature 92 degrees. Vital signs nominal. Чи я не забрав, холера ведає. Чортовы бджолы. Все, куди далі? Ambient temperature 92 degrees. Vital signs nominal. Кронос Домініон. Владелец конус. Welcome to my final Death Palace, meatbag. None exit who?
Ну что? That's a lot of space for such a small annoyance. И что это? Кронос! Капец. Где твой злобный смех? Дай-ка. Дворец смерти. Твой злобный смех где? А! Так, гэтых трэба узрыўнымі. Падла. Я только что не узрывную. Ёсть. -1. Уголя -2. Где твой злобный смех, девка? Що він робить? Во-во-во. Во, Во-во-во. лава ж поднимается. Ага. А! Все, я стала на эту штуку. Я не стал Ай-яй. на эту штуку, боже! Где гэтая штука? Дайте мне эту штуку, боже! А! Скажу на это фиолетовая. Не! Чему я умею, а ты не? Ай, Ну, потому что я... не любишь платформеры. Это усе ведут. Вибач, але... Во-во-во-во-во! Змагайся, девка! Змагайся за меня! Кинь меня! Извини, змагайся! Я ж тебе и так кинула, як у мультфільму Фьюріос. В мультфильме Фьюриоса ей не кинула. Friend is dying. Look, Космонавт. Ти затикнися ти! Чому ще- ти завжди помираєш, космонавт? Ты по полной здоровью делегуй. Мы теперь ведаем, что будет. Так? Так. Бобуде. Пошли. Где лут? Так, я твое тело взяла. Мою тушку. Добре. Починаем знову. Так. Мне треба повне здоров'я. Нам треба повне здоров'я, а не одно. Все, у меня полное здоровье. Да блин. Все, я молодчина. Хутко будет! Лава! Лава поднимается! Поднимайся. За лавой. А! Я обосрался. Не поспел. Ты как типа мёд. Ну, я шкодую тебя, але... По фиолетках. Вуглена фиолетки. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй. Ай-яй-яйки. Да! Чому? Чому? Тата! Не до смеху! Я розумію. Это уголь серьезный бой повинен быть.
Ай! You did your best. Что ой? It wasn't very good. И они еще стреляются. Угу. І треба ось по гэтых жовтих вокнах. Ми Космонавт. повинні гэта зрабіць. Інакше ми будемо покутувати колькі зуб. Космонавт. А це надо. Чому ти завжди помираєш, космонавт? Блін. До речі, до того, як ён не запустив лаву, треба одразу ж на гэтай скамейці. Хутка! Які скамейки, боже. На ті скамейки. Ось гэтай ось скамейки, які потім підніматися будуть. Ну хутка будуть підніматися. Ай! А! Я застряла! Ну, нормально зробити гульню не могли. Вибачте, коли ласка. Да сюди ти йди, докладно на яку-небудь скамейку, ну. Худший! Молодчина. Я на місці. Молодчин, але треба тебе уворачуватися так. А ще треба перескакувати з... Ну, ти можеш стояти на Стріляй місці, по а їх. я буду по ось гэтых ось вакенцях. Стреляй по їх. Ай-яй. Есть. Не-не-не-не. Ура! Хотя б накрыто вас. А! А ось хер тобі. Іди, змагайся. Дякуй. Ти справду сябр. Нарешті ти змог? А! Ні, не змог. Так змог. Ну, єс! Ми змогли. Ми змогли. Стой на місці, добре? Ну, докладно на гэтай скамейці. Якой-небудь скамейці. Ура! Кожний раз то і саме буде. Ладно. По жовтих вакенцях. Кислотний. Ну ж нема кислоти. А, Єсть! Мені потрібна електрична. Не забывай про Да, F. блин. Да блин! Подыми меня! Сколько секунд у тебя засталося? Подыми! 22! Худшей 20! А-а-а-а-а! За то, что ты помер уже не у перший раз, я тебе дала ляпас. Есть кислота. Куда? Всё. Ладно. И они здекаются. У меня Так. кислоты. У меня нема У мене кислоты. нема взривних. А у меня нема кислоты. Кислота, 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 ла-ла. Где подрыва? У меня есть подрывная. Все, На тебе. на. Ай! Подними меня! Подымаю. 25, 24, 23. Дякуй! Я дал тебе ляпаса! Я тебя на Ховайся! я тебя забью! Скамейка! Учай! Ты помрешь! Ты так ладно помрешь?
Тут, до речі, усе буде полтораться. Лячися. А, так ладно. Мне как Ой, лячися, один. всё. А-ха-ха. Не обзди. На! Гэта вакенце ви Шукай жовте в окно. зараз буде. Вось! Целых два! Бі! Що? Побіло, я ще одно повинно бути. Бі! Так, одно окно. Вакенце. Ура! Нарешті усе скончилося, інакше я не можу уворачуватися від гэтых плам. О, мені треба здоров'я, мені хутко треба здоров'я, інакше я провалюся. Лячися, ну! Ває. Ай! Ти якого фіга? А, мені треба здоров'я, мені хутко треба здоров'я. Давай же, треба витерпіти ще трошки. А! Hey, your friend is dying. Ай-яй, Get up, man! іде п'я? Бум. 10. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. А! Я робота заб'ю маленько. Здоров'я бери, бери. Де здоров'я, божечки, мені треба. Вось. Ще! Де це говно? Ой, Молодчина! Моя школа. Да давай же ты, падла такая! Вот, женился, давай! Yes! Не-не, yes! Треба было только дострелять! Утка открыется, вот какая желтая. Ля-ля-ли-я-ли-ля. Чей он? Твой же. Yes. Добили! Пробачте. Да Нема ничего слов. страшного, это каждый день такие. У нас Так, паусюль. кожний день такі. Ага. Да і тим більше кожну годину, кожну хвилину такі. Ачі! Я хочу її... О, у меня две здоровенькие! У меня ж две здоровенькие! У меня две здоровенькие! Вунь! Не бери собі, мені треба, у мене дві здоровенькі. Ну, три, ну, дві з половиною. Чекаю, давай. Мені треба. Ай! Ох, ти ж падла такая. Яй-яй-яй-яй. Мені ще треба здоров'я, я ще. Ай-яй-яй. Нам капцы. Во. Мы. О, мне треба еще здорово, у меня одна. Бери. Где? Нема. Hey, your friend is dying. My friend is dying. Get out of here. Час. 18, 17. Все, погнали. Лучшина. Тікай. Ёсь! Не могу. Блін! Треба було тільки уважливей. Поглядіть, куди треба! Шпулять! Своїми дротиками!
Яй! Спокойно. Хутка будзе, я гэта адчуваю. Я малайчына. Давай же. Єс! Я! Ховайся. Ховайся. Хутка на скамейку, табе капцы, Блин. Я кажу. Да, блин. Кенса! Єс! Яще треба! Капец. Мне не, тебе так. Желтых бей, ну. Ай! Я не могу, у меня мало. А! Ну капец, мы ж выиграли. Мы ж добили его. Лучше Зусю не. Добили. Я ж поспел. Ну что, я поспел, девка, я поспел. Девчиночка, я поспел, пошли. Не поспел. На. Выключи, пожалуйста, микрофон.
Keep exploring. Давай. Еще один раз. Пошли. И коли не, Тады не заканчивай стрим, а будзе просто перапынак, добра? як скажешь, дороженька. Ambient temperature 81 degrees. Vital signs nominal. Welcome to my final Death Palace, meatbag. Exit who? Хутчэй на гэтую самую. На всялякі выпадак вырушаны. Поддушину. Якай... Мы же Да не блин! гэта, а электричной. А у меня есть электричная. Вы теперь уже узруную. Да Капцы, блин! капцы, капцы! Вот это я разумею выбор. Чекай, чекай, чекай! Ти нарешті навчився. И так умею. О, я знаю. А! Я желтая. Да ба-ба-ба-ба-ба-ба. Прийдеш туди, халі будеш на дротиках ці... На кораблі! Ну чому? Мені ж треба. Чому? Goodbye, and thank you for your service. And thank you for your cooperation. This is why I prefer you. Walk it off. Bad thoughts? Перепынок. Так. Coming up on KTV, we're in for a very special episode of We Like Weird, featuring mysterious entities from the black hole, hypnotic galaxy juice, and a poisonous shadow woofer from planet Gorba. Be sure to tune in to We Like Weird every week cycle at Wanna top? Remember me? You said I'd never be back. Well, guess who's back? Wedgie Burger's back open. Health violations no longer a problem. They tried to shut me down. They couldn't take me out. They wanted me to shut up. You can't stop the wedge. Wedgie Burger, come down, get some potato wedges. Bring the kids run the Wedgeinator. Mommy's eating for free, okay? It's 5 delicious vegan patties between 2 homemade buns. Boiled twice so it's extra chewy with ketchup, cheese, and fun. It's delicious. The new 5-patty vegan boil burger is fun for the whole family. And made with 100% stuck-up free-range vegan. Burgers may cause irritable bowel, partial blindness, itchy ears, tongue warts, involuntary liver convulsions, loss of appetite. Wedgie Burger is not responsible for any medical problems arising from digestive system failure. What are you looking at, you sick?
Goodbye, dumb body, and hello to the Absceptional Core Jacker GBDB. Don't just settle for abs. Get Mega Sculpt Extreme Jack GBDB Power Abs. Jack your core to ultimate overkill with the Core Jacker GBDB Deep Ab Sculpting System from Power Dill. Strap it on and let the Core Jacker deliver precise, powerful, punishing exercise G-crunches to each ab sub-area, including difficult to isolate zones like lower mid-side half abs and hard to reach upper, lower, outer, central quasi-tendons. Just attach the Core Jacker to your midsection to ignite the explosion. Forget 6-packs, forget 8-packs, try 14, up to 32 packs. Do over 5,000 lightning-fast sit-ups effortlessly with your new Mega Stack Energized Abs. Your diamond-hard GBDBs can resist blunt force strikes, bullets, even high-powered laser weapons. Say goodbye, dumb body, with the Core Jacker GBDB Deep Ab Sculpting System from Power Dill. I choked on a Zargorgo larva at a fancy space station chow line. The parasite took over my mind, and I ended up murdering several innocent tourists. The slammers knew what to do. I was awarded $4.7 trillion. Way to slam them, slammers. I lost my entire body in an airlock catastrophe. The slammers got me $227,000. Thanks, Zeldrock and Zeldrock. Let us slam for you! Have you or a loved one been injured using a dual-bridge Septidine pulse probe? Do you suffer hardship or lost wages due to ill-manufactured metapolyform indicate what cluster power bulges? Have you lost a tentacle or protuberance? Meat scraps? Coming up on KTV, tune in for a very special episode of We Like Weird, featuring mysterious entities from the black hole, hypnotic galaxy juice, and a poisonous shadow woofer from planet Gorbo. Wanna talk? Goodbye, dumb body, and hello to the Absceptional Core Jacker GBDB. Don't just settle for abs. Get Mega Sculpt Extreme Jack GBDB Power Abs. Jack your core to ultimate overkill with I choked. Introducing Monster Crib Extreme Designer Mobile Nano from Chi-Chi and Gold Muscle. This 12-bedroom primary residence features an XG-class, mega-scaled off-road driving system with 42-foot naturally sourced elite-grade Gangsta Grip tires, 26-karat gold. Wanna talk to some of the hottest slime forms in the galaxy? Chat with the most seductive soft bodies in space for a discreet and nebulous encounter. No bones about it. Call 1-900-BLOG-LOVE. Just $2,500 for the first... Meat scraps? Bad thoughts? Bad thought? Meat scraps? Bad thought? Bruh! The grab-and-go superlicious mega morphological food base from Suckage Farms. The universe's #4 sustenance resource just got a whole lot juicier with Platinum Slurp Plus, Nutriminerals, Power Booster Edge 20 million! Bruh! Anatomically reconfigurable nanoclusters simulate a virtually unlimited number of foods and beverages in your mouth and straight into your stomach for maximum satisfaction with exemplary convenience. With tastes, flavors, and textures like beef, chicken, pork, chocolate mousse, hard candy, chili bacon burger, Sonny mayonnaise, chives, baked ziti, Parmesan cheese, vanilla swirl, Long John donut, Salisbury steak, pasta paisano, buffalo banana wings, horse biscuits, pineapple pizza poppers, lamb spleen, poutine, wonton fecal surprise, cucumber shitwater, nose broth, and literally trillions more. Now that's good flavor. Bruh, the 100%
artificial food replacement gel taking Earth by storm. Don't be a snob, eat with the mob. Replace your food with Bra. Bra is considered a class 9 retrocluster and is not cleared for non-terrestrial territories. Do not under any circumstances feed to star gerbils. See website for details.
Включене? Напевно. И ты без меня что там? Я без тебя не почну. Добре. Погнали. Кронос. Ambient temperature 112 degrees, vital signs nominal. Идем? Пошли. Идем. Идем? Хутко туди. Чи идем? Идем. А, молодчинка моя. Ми отсюль не вийдемо, він каже. А якщо і як вийдемо, ми відроджуємось. Ай ты курва. Это курва. Ай-яй-яй. Ай, курва. Де ж він? Де він? Там він курва. Так, зараз. Чекай, у мене взривних нема. Хавайся. Куди? Я сховався. Два. Ой, чорт. Нарешті. Ну чому завжди до бомби, я їх не можу ворочатися? Блин. Yes. Чому? А! Я подбив йому в око. Маличина. 15. 15. Вибач, але я не можу. Я зараз вельми 10. Ну виживай тоді. Чому? Тупая Так хуйня! само. Оу. Being scraps fat and gristle finding its way to your trash? What a waste! Ugh. Or even worse. Не-не-не-не-не-не. Вертайся. Развитывайся.
Давай, звітуйся. Bad thought. Розвітуйся. Какуль. І все? До хутких зустріч. А як же ж ставте лайки і підписуйтесь? А? Коли ви голосуєте, що ми завтра зробимо стрім і завтра ми нарешті переможемо гэтага боса, підписуйтесь. А коли Кроноса, ви не згодні, Кроноса. що ми завтра нормально нічого не зробимо, просто ще раз будемо спробувати перемагати боса, то тоді ставте лайки. До хутких зустріч. Класс. Бывайте.